Трагедія трапилася у суботу 15 червня. Двоє підлітків, випасаючи худобу поблизу села Шилівці з Заліщицького району, перебували в полі. Під час грози їх вразила блискавка, і 15-літній підліток загинув на місці події. Його 14-річний товариш потрапив до лікарні. Зараз хлопець знаходиться у Заліщицькій районній лікарні у шоковому стані. Подробиці трагедії рятувальникам поки що невідомі. На Тернопільщині це перший цього року випадок загибелі людини від удару блискавки, кажуть у управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області. Насправді такі випадки трапляються нечасто, а щоб стихія оминула стороною, потрібно дотримуватись основних правил. Якщо гроза застала вас на відкритій території, то намагайтеся не перебувати під високими деревами, краще присісти у суху яму, траншею. Не можна бігати під час грози, категорично заборонено купатися в воді. Пам'ятайте, що електричний розряд притягує мобільний телефон, притягують металеві предмети, тож намагайтесь не перебувати поряд з ними. Ідеальний варіант – перечекати негоду у закритому приміщенні. Тому з наближенням грози рятувальники радять якомога швидше поспішати додому або ж знайти інше безпечне місце. Крім того, не забудьте зачинити вікна і двері. Адже випадків, коли блискавка потрапляє у приміщення, знищує електроприлади і вражає людей, немало.